Слава Україні! Вибрався сьогодні на пошук артефактів та старовини в старий ліс. Буду вивчати дану територію, можливо, щось цікаве та й випаде. Ходжу недовго, хвилин орієнтовно 10, можливо 15. Ліс достатньо заросший. Ось зарослі, і так по зарослях я ходжу, не завжди випадає чистий ліс. Попадають шматочки чорного металу незрозумілого, і зараз на старій дорозі є хороший сигнал 51, 52, 53. Покажу спочатку, як б'є, а тоді буду викопувати. Ось стара дорога, лісовози їздили тут, бачите, пагорб такий, горбочок, і тут сигнальчик є. Бачите, 52, 53. Верховий. Чистий-чистий. Сподіваюся, щось хороше. Зараз поставлю штатив і будемо разом з вами копати. Отже, починаємо розкопувати даний сигнал. Легосень тут, аби не пошкодити, якщо щось цікаве. Думав, щось цікаве, можливо, якась монетка, але це корок від горілки. Ну і таке буває. Такі реалії нашого пошуку. Нічого, не розчаровуємося, продовжуємо шукати. Ідучи по ось такій дорозі, багато сміття почало випадати. І також був сигнал 51, думав, що сміття. Викопав, але ні. Тут щось є. Зараз розпакуємо. Так, давай. Оп, дивіться, пряжка. Супер. Та пряжка радянських військ. Ось така. Але пряга класна. Ціла. Видно, солдати або пішли на демобілізацію і загубили, гуляючи тут по лісі, або служили десь тут неподалік, і також, напевне, заняття якісь були в них. Отже, ставимо хабарничку і продовжуємо рухатись. Не знаю, що мені било кованиною, переливчасто. Я цей сигнал розкопав, він нанизу, в стінці, поставлю штатив, буду розкопувати. Спочатку покажу, як воно було, але переливчасто і достатньо класно. То чорний кидає, то максимум майже заливає. Сподіваюсь, щось хороше. І недаремно я викопував таку яму. Приходимо до перегляду ями і тоді продовжуємо викопувати. Ось апарат, ямка сантиметрів, ну, ось буде сантиметрів 40, напевне, 45. Тут внизу, ось де, бачите, зараз легонько буду розкопувати, бризь комарів вже почали діставати, ось, буду розкопувати, і тоді подивимося, що це було. Розкопав, і це в нас був ось такий, достатньо цікавий та нестандартний ножичок. Тут відломав, зараз решта викопаю ручки. Відломав, легосенько натиснув і воно відломалось, бачите? Стараюся обережно артефакти копати, щоб нічого не поламати. Зараз знайду другу частину, викопаю. І знову вімкнуся, вам покажу повністю його. Ось такий вигляд він мав, коли був ціленький. Достатньо цікаві, такі ще мені не попадалися, а тим більше з такої глибини. Ось. Класний. Продовжуємо шукати. З даної ямки є в мене, напевне, перша монетка. Ось вона лежить. Я ще не дивився, що це.
Від яй було 27 в ямці. 28 чіткий. І це в нас щось тоненьке. Можливо, буратоска. А ні, гудзик був. Ось вушко. Зараз фокусую. Ось бачите, вушко було. І це був гудзик. Значить, тут люди проходили. Продовжуємо шукати. Ставимо в хабарничку. Був в мене поверхневий чорний сигнал. Глибина залягання невелика. Ось сантиметрів 4-5. І зараз стараюся зрухати. Витягнути. А, я думав, що це ножик, оскільки ось тут завершення нема в ножика. Оце шматок металу. Нічого, не втрачаємо надії. Продовжуємо пошук. Із такої ямки, неглибокої, сантиметрів 10, нарешті випадає мені перша монетка. Так, це Радянський Союз 1940 року до початку Другої світової війни. Навіть правильно не до початку, а перший рік Другої світової війни. Монетка є, пряжка є, гудзик є. Це вже радує. Це супер. Пошук виходить добрий, чудовий, що не може тішити. Кладемо в хабарничку і продовжуємо шукати. Випала в мене знову монетка. І, скоріш за все, це Радянський Союз. Ось така залипша, зігнила, але кругляшок. Монетки є. Це радує, що вони є. Хоч якісь. Це надає натхнення продовжувати пошук, оскільки трошки вже втомився. І знову є чергова монетка. Ось одна ямка, я ще не закинув. Наступна з дна дістав. І це в нас та Радянський Союз. Зараз протру. 2 копійки 1949 року. Ну, монетки є, хоч і радянщина, але супер. Ставимо в хабарничку і крутимося. Можливо, тут хтось ішов, кишеня порвалася і загубив. Знову на дорозі. Ось тут в грудочці випадає мені монетоска, походу, Радянський Союз. Відбиток залишився. Зараз постараюся сфокусувати. Ой. Ну, не видно. В глині залипша, але точно Радянський Союз. Ось. 2 копійки. Зараз фокусуємо. 2 копійки 1967, походу, був перший. Ставимо в хабарничку і продовжуємо шукати. Сподіваюся, сьогодні ще щось посередньовіччя випаде мені. Думав, що мені випав бухарський. Але піном знайшов ось тут на дні ямки. І це не бухарський. Це монетка. Так, зараз візьму водичку промию, але мені здається мідна. Скоріше за все крейцерок 1800-х років Австро-Угорщини. Але все рівно водичка допоможе краще ідентифікувати, якщо щось зазбереглося. Водичкою помив. Ну, я помилився. Це не один крейцер, це одна друга крейцера 1800 невідомо якого року з'їджена. Ось в такому сумному стані. Але нічого, монетка. Класно. Ставимо в хабарничку і шукаємо. І знову на дорозі. Випадає мені чергова монета. Радянський Союз. 3 копійки. 1937 року. Ну, хоч щось радує.
Хоч якісь монети випадають. Супер, ставлю в хабарничку і продовжую шукати. Ось і все. Пошук артефактів та сировини на сьогодні завершено. Пошуком я задоволений, оскільки прогулявся, послухав пташок, помилувався красою чарівного лісу. А по знахідках монетки лізали, це класно, пряга також супер, що вискочила. Ну нікуди нам від Радянського Союзу не подітися, особливо по знахідках. Як говориться, слів з пісні не викинеш, так само із історії існування Радянського Союзу ми не зможемо, на жаль, викинути. Як говориться, чим багаті, тим і раді. В загальному в мене 6 монет. 5 з них Радянський Союз, тих 3 копійки, що я говорив, 37-го, не 37-го, а 32-й рік. І одна друга Крейцера, Австро-Угорщина. 2 гудзики, ось такий і від джинсів гудзик. Ну і пряга Радянського Союзу, ось така. Хтось солдатів загубив. Всім дякую за лайки, за коментарі та підписку. До нових зустрічей!